Не кожна школа відкриває шлях у майбутнє, але кожна школа вказує дорогу. Школа номер 35 розташувалась в мальовничому куточку основи. У школі завжди день відкритих дверей тим, хто прагне вчитися, вчиться і вчився колись. Проте найголовнішою скарбницею школи є досвід наших учителів. І милашку Маруся запрягла, і вона була настільки маленька, пригадуйте, працюють профільні класи – математичні, фізико-математичні, хіміко-біологічні, філологічні, гуманітарні. В кабінеті біології є чудові композиції, які не тільки дають змогу захопливо вивчати цей предмет, а й допомагають зрозуміти, про що саме йде мова. Едгар Аллан По сказав: математична логіка – excellence, тобто вища логіка. Той, хто її зрозумів, зрозуміє логіку світу. У цьому завжди готові допомагати вчителі математики. Проте кожен учитель знайшов свій підхід до кожного учня. Заслужений вчитель України Чернець Тамара Йосипівна, яка працює у нашій школі з 1971 року, свого часу теж навчалася у ній. Своєю майстерністю вчитель робить нас ближчими до зірок у прямому сенсі на уроках астрономії і фізики, та у переносному, готуючи призерів обласних і міських олімпіад та турнірів. Без перешкоджень орієнтуватись в країні і не тільки допомагає географія та шкільний Євроклуб, який проводить свої засідання 2007 року. А за допомогою інтернету та найкомунікативнішого вчителя інформатики світ стає ближчим. Омывають воды п'яти морів на сході Адріатична, на заході Лігчина, Еволійське і Діренське, на півдні. А хто, як не класний керівник, може навчити нас культури взаємовідносин з книгою? Школа – наш другий дім. Про це чудово свідчить кабінет психолога. Кожен учень може принести свої ідеї до кабінету інформатики та побачити, як вони реалізовуються. А на уроках історії учні не тільки працюють зі сторінками підручника, а й безпосередньо заглиблюються в історичні події.
шкільний музей Другої світової війни допомагає якнайкраще аналізувати факти. Давня істина говорить: рух – це сила. Уроки фізкультури надають нам наснаги для особистих перемог в житті. Наші енергійні рухи надають нам бадьорості та надихають нас на позитив, який зростає в геометричній прогресії. Если жив пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире лягте на пол 3-4, выполняйте правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения. Не страшны дурные вести, начинаем бежать. Щоб сили і снаги було багато, потрібно шлунок їжею частувати. А я люблю свіже сало, сало і свининку. Ой, куплю собі шматочок, сала я на ринку. Щоб школа працювала надійно, як точний механізм, потрібні чималі зусилля. Їх готовий докласти кожен працівник на чолі з адміністрацією школи. А про те, як педагог володіє мистецтвом вчити нас, передавати свої знання, яскраво свідчить кількість нагород, дипломів, грамот, пошан, якими оволоділи учні 35-ї школи. Тож нехай роки йдуть, а ми будемо прагнути до перемоги і вдосконалення! Вспоминається сейчас мами, папи в перший раз. Привели сюда. С той поры пропал и след, пролетели 10 лет, школьные года.
точно знай, что навсегда. Пусть летят года, мы запомним навсегда в школьной жизни лучшие года. Как журчанье ручейка, трель последнего звонка, на душе печаль. И нарушив свой покой, я смахну слезу рукой, мне чего-то жаль. Школа, мы с тобой, сердцем и рукой, будем точно знать, что навсегда. Пусть летят года, мы запомним навсегда в школьной жизни лучшие года. Наших вчителів, тому що вони допомагають з домашнім завданням. Мені в нашій школі дуже подобається вчителі. А мені в нашій школі дуже подобається їда. З цією школою однажды навсегда розстанусь я. Но повірте, не забуду эту школу никогда. 35.